О пів на 12-ту представники Центру захисту тварин ще не розставили всі клітки, а люди вже обирають собі домашніх тварин. Зараз тут 17 кошенят, 32 цуценяти та 8 дорослих собак. Біля столу, за яким оформлюватимуть документи на котів та собак, вишукувалась черга. Микола з родиною прийшов на виставку прилаштування за собакою. Ми хотіли брати песика, ще були нам після операції, але захотів, вже знали, що будуть роздавати ще. Приїхали, взяли ось такого красивого. І діти хотіли. Ну, зараз вони трошки стісняються. Окремо стоять клітки з кошенятами. Я дуже хотіла собі котика, і була така можливість, щоб піти на виставку, взяти собі котика. І вибрала сіреньку, тобто вона дуже весела. Я дуже рада, що я його взяла. Організували виставку прилаштування представники міського центру захисту тварин. Допомагають знаходити нових господарів та консультувати їх волонтери. Цуценята мамина, це з Херсона, врятовані. Вона вже всіх роздала, і вона вже відпочиває. Ну, ми їй допомогли трошки. Тепер треба її прилаштувати. Сьогоднішні учасники акції майже всі вакциновані. Або перший раз, або повністю. Так, все одно є тварини. Є просто тварини, котрих ми сюди не привозимо, тому що собаки нервуються. Сюди, звісно, ми беремо тих тварин, які більш-менш спокійно себе ведуть. Але ті тварини, котрі є на КП, вони теж очікують на дом. За перші півгодини від початку прилаштування, яке стартувало о 12-й, половина кліток вже порожня. Песик, якого Алла вже назвала Річчем, сидить не в клітці, а в переносці. Да, спеціально. Ні, нет собачки. Частний дом, нет собачки. Да, Річчем, куди? По старості, 15 років, померла собачка. По старості. Ніхто не рішалось, бо була жалко. 17 кошенят, 30 цуциків та 2 дорослі собаки знайшли нових господарів. Виставка тривала 2,5 години. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв.